води, не маю чим тушити. Це власник бару «Коловорот». Він знаходиться у центрі міста на бульварі Тараса Шевченка. Зранку близько 10-ї години в приміщенні почалася пожежа. Я найбільше переживаю, щоб там ще є газове обладнання, щоб часом газ не вибухнув. Можете бачити, приїхали поліцейські, приїхали пожежники, відгородили цивільних, щоб не було найгіршого. Вогонь розповсюджувався стрімко, адже будівля практично повністю зроблена із дерева. На подію оперативно приїхали ДСНСники, 41 рятувальник і 10 одиниць спецтехніки. По прибуттю на місце через короткий час, це 4-5 хвилин, підрозділи прибули на місце. Орієнтовна площа складала 200 квадратів. Люди на той час вже були вийшли, декому наші ми просто відвели в безпечне місце разом сумісно з працівниками поліції. Огородили місце події, по прибуттю вже більших сил і керівництво гасіння, яке я був, взяв на себе, оголошено було 500 квадратів пожежа і підвищений номер виклику. Вся техніка міста Тернополя прибула зараз сюди. Там є багато дерев'яного інвентаря, плюс сама будівля – це такий дуже старий, хотів сказати, історичний житловий фонд, ну то явно не історичний, просто дуже старе. От, і все можливо. Ми зрозуміли, зайнявся етнобар «Коловорот». Дерев'яні його конструкції. А там їх доволі багато. Через вітер вогонь перекинувся на сусідню будівлю з офісними приміщеннями. Усіх людей встигли евакуювати, тому ніхто не постраждав. Офіційно причини пожежі ще не назвали.